Не дай Сніду шанс. Під таким гаслом на Вічовому майдані, що в Івано-Франківську, відбулася соціальна акція. Усі охочі мали можливість пройти безкоштовний експрес-тест на ВІЛ, отримати інформаційні матеріали та засоби контрацепції, а також проконсультуватися з фахівцями. Станіслав швидкий тест на ВІЛ-інфекцію пройшов один із перших. Востаннє, схожий, робив 5 років тому. Про те, що така перевірка відбудеться в Івано-Франківську, дізнався із соціальних мереж. Прийшов, не замислюючись. Побачив оголошення Фейсбуку і подумав, що це така проблема, яка може стосуватися точно кожного. І я думаю, якщо є така можливість, і це поряд біля моєї роботи, я спеціально прийшов зробити тест. Хвилювався, коли його роблять, коли там капають оту каплю туди, ти не знаєш, який колір там, ну так якось так, всередині трохи страшно. Але миттєво результат, я радий, що все добре, і рекомендую кожному то пройти. Все, що потрібно для того, аби пройти експрес-тест – це бажання людини. Хвилюватися – нічого, кажуть спеціалісти, адже роблять його анонімно. Людина приходить, береться 2 капельки крові з пальчика, потім капається реактив, буфер. 10 хвилин людина отримує результат. Тест на антитіла до ВІЛ. Він показує від 3 місяців після інфікування. Тобто, якщо в людини був ризикований контакт протягом, наприклад, півроку, то вона спокійно проходить тест і вона буде знати свій результат на ВІЛ-інфекцію. В разі позитивного результату ми направляємо в центр СНІДу, і там людина вже робить розширений аналіз і точно дізнається свій діагноз. Символічно, що таку акцію організували напередодні Всесвітнього дня пам'яті людей, які померли від СНІДу. За даними Міністерства охорони здоров'я, з 1987 року в Україні від цієї недуги загинуло близько 50 тисяч осіб. Основна статистика, знаєте, в нас в центрі СНІДу стоїть на обліку більше тисячі людей, ось. Але біда в тому, що кожен другий не знає про свій діагноз, просто-напросто не знає. Люди бояться по різних причинах, бояться через стигму, дискримінацію, бояться, щоб хтось не розголосив, ну, всякі придумують негативні такі асоціації до цих людей. Тому, звичайно, це все неправильно, тому що є зараз антиретровірусна терапія, і люди живуть, проживають 20 і більше років, живуть прекрасно, заводять сім'ї, народжують дітей, дуже багато таких людей є. 21 травня акція «Не дай Сніду шанс» відбудеться в Коломиї, а 23 травня пройти експрес-тест на ВІЛ зможуть і калушани. Триватиме захід в обох містах із 13 до 15 години.